Вітаю всіх, хто наразі дивиться телеканал «Ритм» і програму «Пряма мова». Сьогодні гостем нашої програми є українець, який Україну, втім, не любить. І відкрито про це заявляє український журналіст Остап Дроздов. Вітаю вас в нашій студії. Ще мене так ніхто не представляв. Вам вдалося. Ну, навіть мене здивувати. Спростуйте цю думку чи підтвердіть. Ну, розумієте, я розрізняю країну і державу. Державу я ненавижу. Держава – це мій ворог, як і будь-якої творчої вільної людини. Весь ліберальний концепт західної демократії полягає на протистоянні державі, як махіні, яка, по-перше, тебе обмежує, по-друге, тебе рекетує, а наша держава є рекетирська відносно і бізнесу, і громадянина. Наша держава є ущемляюча відносно всіх прав і свобод. Наша держава є неуважна, вона швидше створює проблеми. Тому гасло «жити без держави» – це є гасло громадянського суспільства. І якраз я, до речі, дуже добре простежив це по 2014 році, коли фактично всі ці події були глибоко антидержавні в своїй суті. Суспільство зрозуміло, що держава Януковича над ними тяжіє, вона їх орабовласнює. І для мене це дуже чітко. Я країну свою обожнюю. Я вважаю, що вона є одна з найкращих, ну це для мене найкраща, бо я в інших би не міг жити. Країна моя, держава ні. Держава – це мій ворог, це є набір таких певних репресивних функцій, які не дають вільній людині дихати. Тому я якби чітко це розділяю і, власне, і вас також закликаю це робити. Сьогодні на своїй сторінці Фейсбуку ви написали, що у вас такі гастролі в Рівному. Розкажіть детальніше, де були і чи саме про це, що зараз ви мені говорите, розповідали. Гастролі. Які інші теми були? Мене часто запрошують на зустрічі з різноманітними аудиторіями. Це і журналістська спільнота, і різна. Тобто я дуже часто відгукуюся на такі, ну фактично завжди, коли можу по часу, то я завжди люблю їздити, бо ну, завжди цікаво відчути зворотню реакцію, а людям цікаво почути якісь достатньо думки, які ну, не зовсім вписуються в мейнстрім. Я дуже часто саме такі думки висловлюю. Сьогодні я був в Міжнародному економічно-гуманітарному університеті, там є факультет журналістики, були мої майбутні колеги, до речі, дуже цікаві люди, вони абсолютно позбавлені пут своїх форматів, якихось уявлень про там об'єктивність, необ'єктивність. Їх дуже багато цікавило, така чисто медійний досвід. Я радо завжди ділюся, бо все-таки в журналістиці з 97-го року то трохи вже солі собі з'їв і гуллі набив. Також я мав зустріч сьогодні в інституті післядипломної освіти. Ось там величезні зали педагогів. Дуже цікаві люди, тому що це люди вже своєю думкою. І це не є ті люди, які будуть так, знаєте, заглядати в рот і слухати, що ж ти будеш говорити. Звичайно, я не в такій іпостасі, це швидше був інтерактив. І мені було цікаво свої думки озвучити і приміряти на їхню думку. І, ну, як правило, питають багато про політичну ситуацію, про медіа, про журналістику в цих умовах, про нові виклики, про відповіді на питання, яких нема, наприклад, зараз всіх. Я відчуваю, як над всіма тяжіє питання дуже просте. Навіщо це все? Заради чого це все було? Люди ставлять собі це питання, люди відповіді поки що не мають. Ми зависли в такому міжчасці, де ми розуміємо, що наші мрії не співпали з реальністю, навколо нас вибудовується нова реальність, вона залізобетонна, вона не співпадає з нашою енергією мрії. І це також виклик новий. Ну, про це говориться, це така саморефлексія, але завжди якось навіть до самопізнання пізніше доходить. А скажіть, що ж робити, аби все співпадало? А рецептів нема. Ви знаєте, я мушу зізнатися вам абсолютно чесно. Я не вірю в позитивний, скажімо так, результат українського державницького проєкту. Ми зайшли в глухий кут. Ми розуміємо, власне, я також шукаю ці відповіді. Ми зайшли в кут, коли система створена не нами і не для нас, самовідтворюється. Ми можемо покласти 10 небесних сотень, вона буде самовідтворюватися. Так вона працює як система. Це є закони природи. Вона буде самовідтворитися, і всі так звані нові, які потрапили в систему українського парламентаризму, за один рік всі швиденько сіли на зарплати олігархів і в носі мали своїх побратимів в АТО, звідки вийшли. Ми понавибирали купу комбатів, і що далі? Ну і що? Вони розчинилися в Верховній Раді, вони загубилися, більш того, вони продались. І люди це бачать. І люди бачать, що ті обранці, які до певної міри особлювали певні чесноти, достоїнства на виході, опинилися такі, як всі. Або тому, що ну, неможливо
стоїте перед спокусою. І це питання, от заради чого це все було, воно насправді є найбільш депресивне питання сучасного стану. І цю достатньою мірою регрес і відкат від подій, тому що 2016 рік Україна зразка 16-го року є в десятки разів гірша, ніж Україна 14-го. По моральному стану, по устремліннях, по можливостях компромісничати самими собою, своїми слабкостями. І я це бачу, і люди це також відчувають, і ти самоаналіз постійно триває. Я відповідей не маю. От ви також питаєте, мене всюди на всіх зустрічах завжди запитують, як вийти з цього тупіка. У мене проста відповідь. Треба не перезапускати державу, там перезавантаження влади. Знаєте, коли ви в комп'ютері перезавантажуєте комп'ютер, він все одно потім завантажується з тими самими вірусами, які там закладені. Перезавантаження нічого не дає. Треба перезаснувати, на мій погляд, на цілком інших засадах сказати, що Україна в частині 25 років свого існування дійшла до ручки. Це вже кінець. Це тупик. Ця держава далі буде існувати тільки як паразит і тільки як рекетир. Вона не буде працювати для блага громадянина, вона буде працювати проти громадянина, тому що вона помилково була запущена з вірусом на старті. Відповідно, перезавантаження нічого не дає, потрібно повне перезаснування. На жаль, ще люди до цього не зовсім готові. Це, я думаю, завдання для нашого народу десь так на років 20 вперед. А чи не може статися так, що вийти з цього тупика, як ви кажете, люди знову влаштують ще одну революцію, можливо, ще більш кривавішу, ніж багато? Ой, ви ріжете по-живому. Я скажу таку річ. Я, в принципі, не люблю слово «революція», тому що це дуже вимогливе слово. Воно вимагає від людини. І для нації, для народу революція – це розкіш. Революції не можна влаштовувати раз на 10 років, раз на 20 навіть. Революція – це є така енергія luxury англійською, енергія розкоші. Це таке може бути, такий викид енергії може бути мінімум раз на 50 років. Народ не може напрягатися кожних 10 років і з себе вивергати просто останні сили. Це є нездорово, це втомлює. Плюс революція, вона однозначно, це Арістотель ще описав 2000 років тому, революція передбачає реакцію, контрреволюцію і реванш. Це є основа основ будь-якої політології. Немає революції без контрреволюції. Завжди буде відкат, завжди буде реванш. Я в очікуванні цього реваншу, він мене просто лякає, він мене нервує. Я розумію, що ми фактично багато що вже програли по великому рахунку, тому кожна революція передбачає контрреволюцію. Єдиний є нюанс, коли революція може увінчатися успіхом, це тоді, коли владою, скажімо так, не стають революціонери, не стають творці революції. Тобто їм треба подякувати, дати по медальці і відправити на пенсію. Сказати thank you very much. Власне, це має бути просто зовсім інше покоління, яке до революційних начал не має відношення, яке просто може опанувати ситуацію. Тобто революція – це, скажімо так, є акт надламу, а акт зживляння повинні здійснювати вже абсолютно інші генерації, їх у нас ще немає. Власне, тому ми і купилися на ілюзію, що ми перемогли. Від того, що ті троє поділили між собою владу, мені здається, що будь-яка людина, яка була на Майдані, зараз, то я мовчу, вона має дуже багато претензій, я так само маю. Тобто, власне, Майдан 3, Майдан 4 – це все є саморуйнівні речі. Не тому, що люди не мають права зараз на протест. Безумовно, для цього є всі передумови. Але при цьому треба розуміти, що це є саморуйнування. Ми будемо завжди розписуватися в своїй неспроможності будувати. Руйнувати в нас все нормально виходить. В нас шина на поготові, коктейлі Молотова в кишені кожного українського патріота і так далі. Намет десь там чекає в закутку, взяв на плечі і поїхав в Київ. Це буде безконечно. Ми не вміємо. Тому що ми отакі. Я вам скажу, я колись написав, це досить важко, напевне, мені самому говорити, бо я також є носій цих певних вірусів, як я сказав. Так? Я також інфікований своєю власною історією, я детермінований своїми національними рисами. Але буду говорити абсолютно відверто, бо ви відверто запитали. Ми є бездержавна нація. Ми є нація, яка не має досвіду творення своїх держав. Ми свої держави створювали тільки на поразках. І, відповідно, фіаскова матриця закладена в нашу національну голову.
вона постійно буде спрацьовувати. І, на жаль, це треба просто долати. Я вважаю, що це просто долати треба часом. Треба долати скільки це. Ще часу потрібно? А треба, щоб це покоління. Здається, вже проходить і вічність, а мені як не рухається. Я вас розумію, мене так само це нервує. Я хочу ще на своє. Вмієте, я хочу на своєму житті, як і ви, розумієте, застати цю європейську модерну державу, де не буде цієї дебільної вати навколо, де не буде цього савка, який буде чекати, дайте мені пенсію, тому що мені все одно хто її буде платити. Я не хочу толпи бюджетників, які будуть чекати, давайте мені зарплату, а я вам відроблю, я буду хвалити свого начальника, лізти йому без мила в одно місце і так далі. Оце все, оцей набір таких сервілійських національних рис, закладених, по-перше, совком, по-друге, етапом бездержавності, коли весь народ мусив пристосовуватися до дійсності, а не творити дійсність. І ми далі пристосовуємося. Ми готові на те, що нам творити дійсність будуть спочатку комуністи, Кравчук, потім олігархи Кучма, потім нові перефарбовані комсомольці Ющенко, потім Донецький, Янукович, і зараз постмайдана так звана еліта в лапках. Ми йдемо завжди другим номером, нам створюють дійсність, нас поміщають як рибу в акваріум, годують згідно кормом, і ми повинні просто пристосовуватися. Оце, коли в мозгах оця от матриця сервілізму, матриця другого номера, воно буде довго йти. Мені дуже подобається молоде покоління. Ви знаєте, я від нього кайфую. Я маю честь та мати спецкурс в Львівському університеті з політологами. Я часто зустрічаюся з молодіжними аудиторіями. Це і журналісти, і інші заклади всюди, куди запрошують. Приходжу, я просто балдію від них, тому що це зовсім молоді люди, вони розкуті, він собі сидить на планшеті, він не має кордонів вже. Вони вже є в Шенгені мозгами. Що я говорю? Це прекрасна молодь, яка от я за ними бачу. Тому що все покоління 40+, а я чуть-чуть підходжу вже під це покоління, воно є, вибачте мене, малопродуктивне. З точки зору державотворення, це все ж таки малопродуктивне покоління. Треба чекати, поки оце підросте. Як ви вважаєте, от старе покоління 40+, як ви кажете, воно не таке старе. Воно не буде вже на цих порах намагатися зламати покоління молоде, тобто працювати до своєї системи. Як буде, воно вже це робить. Я бачу, як традиція перемагає модерн. Я дуже важко на це реагую, тому що попри те, що я також родом трошки з Радянського Союзу, тобто я починав вчитися в радянській школі, я застав ці всі дурнуваті ті ж дошкільнята, якийсь морок, якесь мракобісся зрінялівки, оце все. Я це застав, і я десь сам відчуваю, знаєте, що я навіть, от будучи навіть при тому достатньо модерною людиною там за своїм світоглядом, ліберальною в якійсь мірі, я також несу в собі от таку якусь ту червоточину, розумієте, якусь таку того червячка. І це закладено, це треба в собі відверто це визнати. І я бачу, як покоління, яке звикло пристосовуватися, не творити, воно буде переламувати. Воно зараз фактично при владі. У нас, я б сказав так, я до часу нашу еліту, чи, ну не еліту, бо це до них не пасує слово, швидше так, номенклатурний істеблішмент, я розцінюю як владу трійчників. Це є трійчники, які погано знають світ, які дуже добре знають постсовок, які дуже добре знають такий акулючий капіталізм, які взагалі зеленого поняття не мають про взагалі вільний ринок, вони не вміють конкурувати, тобто вони без бюджетної кишені, без бюджетного корита, вони ні на що не здатні. Це є сировинні олігархи, це не є ноу-хау олігархи, це не є Цукерберг, який придумав гаражі, просто феноменальне. Це не є Стів Джобс, який сказав, що треба працювати не з 9 до 6, а мозгами. Ну, тобто це покоління, воно все одно зараз у руля. Воно тримає капітали, воно тримає медіа, і воно буде нав'язувати традиційне уявлення про Україну, як про таку спільноту, які завжди в небезпеці, яким завжди всі заважають, як не євреї, то росіяни, то москалі, то ще там щось. Тобто це буде нав'язуватися, а ця молодь це ігнорує. Вони тролять, вони з цього стібаються. Вони поїдуть за кордони, вони розуміють, Боже, я взагалі, що я роблю в цій країні? Вони вертаються собі, думають, треба звідси валити. І вони, до речі, правильно роблять, що валять. І тобто вони, якщо бачать, то держава них буде постійно на такому рівні, нас, як ви кажете, всі будуть валити. У нас абсолютно проблема в тому, що ця енергія нового, воно не капіталізується через політичний інструмент. Тобто політика, як така, закрита для молоді. Всі ті незначні вкраплення нових свіжих людей, вони не дають нічого. Вони є декорацією системи, вони просто дають можливість системі сказати, типу, в нас ж є от там молоді, в нас ж там є нові, подивіться, є толку з того.
Толку з того, що є там нові. Ну, тобто, це не міняє систему. Немає критичної маси, яка переламує і створює нову якість. Відповідно, поки політика є закрита для проникнення нового, через високий бар'єр, жодна політична сила не може 5% взяти. Треба робити або 0, або 1, як в Скандинавії. Через політичну рекламу, яка є дуже дорога, і це непідйомні речі, тобто, відповідно, це замкнуте коло на олігархічні політичні сили. Ну і через все інше, через оце небажання все-таки старшого покоління повірити в своїх дітей. Воно не вірить. Воно буде з дуру голосувати за своїх Юль, своїх Петь, своїх Віть, тільки тому, що воно роками голосує. А ви ризикніть, старше покоління, ви ризикніть проголосувати за людину, яка знає 5 мов, яка не буде вам пудрити мозги гречкою, яка не прийде і вам не скаже, ви знаєте, завтра долар буде по 5. Ви не переживайте, ви не оберіть. Буде по 5, ну максимум по 8. Люди купляються на дешевий популізм і не купляються на нову якість тих людей, які просто кажуть, сорі, ви своє віджили, вам медальку за пережиті роки, ми вас цілуємо, обнімаємо. До побачення. Заберіться з нашого політичного життя. Ідіть геть. От за таких не проголосують. Але ж існує така думка, що зараз немає альтернативи до нинішньої влади. По великому рахунку немає. Знаєте, тобто де взяти тих людей, про які ви говорите, які не будуть доручувати гречкою? Це фатальне питання. Воно мене також дуже гнітить і навіть болить, бо, грубо кажучи, от на різних зустрічах завжди це питання звучить, і я даю завжди питання контра, завжди у відповідь, і дуже різні зали по-різному на це реагують, дуже цікаво. Я завжди запитую, добре, ці погані, ці також погані. Хто є новою владою в країні після цих? А я відповідаю, ніхто. У нас немає лавки запасних. У нас новою владою може бути хіба попередня. Так я і в грубу бачив. Я прошу, ви мене замуруйте десь в будь-якому підвалі, але не дайте мені пережити ще раз повернення старих. І я насправді жахаюся на ті рейтинги, які я бачу зараз, там, зокрема минулого тижня, оприлюднили свіжі рейтинги, це жах. Що взагалі, чим люди думають, це або барани, або я не знаю що, це глухавань. Як може номер один в країні, яка стільки пережити, бути лідерка одної партії, яка є мастодонтом корумпованої системи ще часів Лазаренка і Кучми? Як це взагалі може бути в країні, яка пережила 2 революції? Я не знаю, що з нашими людьми робиться. Розумієте, це є породження технологій. Вони замкнуте коло політиків, створили собі систему, яка самовідтворюється. Вони будуть нові партії утворювати з уламків своїх. Де, наприклад, Народний фронт відколовся від Батьківщини, за 3 місяці розігнали Народний фронт, все, він прем'єр. Значить, УКРОП відколовся, значить, від інших, сіли на Коломойського гроші, за 3 місяці розігнали, він вже десь там при владі. Таке бути не може, в принципі. І ця система, яка самовідтвориться, яка захищається від будь-якого проникнення чужородного тіла, вона просто унеможливлює ці зміни. І для мене це достатньо фатальна річ. Я би хотів бути оптимістом, але дивлячись на віхи історії розвитку українського парламентаризму чи партійної сфери, я не бачу жодних перспектив, крім як творення абсолютно позаполітичних, неполітичних, альтернативних середовищ, які будуть, власне, вибачте, але будуть антидержавні, які будуть казати, що нам не треба міняти прізвище на прізвище, нам не треба нового прем'єра міняти на старого прем'єра, нам треба перезасновувати державу зовсім з іншим, взагалі, повністю з іншою і конституцією, і укладом, і районуванням. Це якби перезаснування держави. Тобто ми обнулилися на 91-й рік, коли в нас держави нема. У нас її фактично немає як такої для громадянина, тобто всі повинні виживати як хто може, ну і деколи терпіти тих, хто нормально ще живе. Ну десь так, тобто нам треба, до речі, це для мене є і шанс. Мало яка держава Європи має таку можливість, такий шанс перезасновуватися. Це старі демократії, а у нас взагалі ніякої. Чи ми використаємо цей шанс? Ну, тут питання, я боюся, я не хочу бути поганою Касандрою, я взагалі не хочу каркати, Анно. Я би хотів сказати щось добре, але бачачи кашу в голові багатьох людей, я просто бачу, що тут не скоро будуть хороші політики. Не хочуть люди голосувати за розумних, зважених,
антисистемних людей. Не хочуть. Вони хочуть за Кабата, за якогось сотника, вискочку, але не за розумну людину. Люди, напевно, просто заплуталися. Вони вже не бачать, не знають, де хороший. Ну, я розумію. Ну, ми ж не Південна Корея, де немає інтернету. Зараз є так. Зараз ми живемо в світі. Але зараз іде інформаційна війна, кожен бореться за свою позицію. Зараз ми живемо в світі, де є вказівний палець і кнопка Enter. Ти все знайдеш про всіх. Знаючи ху і сху в цій країні, як можна підтримувати голосами цих політиків. От я писав, от як можна голосувати за це? Знаючи ху і сху. Ну це ж треба взагалі мозгів не мати. Ну і відповідно в мене є великі претензії до електоральної свідомості, тому що, ну, мені здається, що взагалі нічого не вчить. Як може країна, яка пережила розстріли в центрі столиці, в третині областей голосувати за опозиційний блок, який є, власне, осередком всіх старих регіоналів? Як це взагалі може бути? Що в тій дурній голові людям зроблено? В мене немає відповіді. Я інколи просто мене охоплює розпач, тому що, ну, деколи хочу. Я людина, ну, якби трактую себе як людина як майбутнього. Тобто я не можу жити вічно тими старими, знаєте, епохами. Я хочу йти в Європу, мені вона відкривається. Моя Європа є за 70 кілометрів від мене. Мене відділяє від неї 40 хвилин їзди. Чому я повинен оглядатися на ту вату дебільну, яка далі хоче совок, яка хоче 2,20, яка хоче царка? Добре, в нас поганий вже Рінат Леонідович, давайте придумаємо собі нового царка. Ну кому таке потрібно? У мене великі претензії є до певної частини електорату. Чи воно думає, я не знаю. Воно якось все деколи дійсно в руки опускається, але нам своє робить. Проте ця альтернатива якісна, вона повинна просто поза політичними методами десь про себе заявляти, і воно з часом піде. Ну, принаймні, я в це вірю. А в одному з своїх інтерв'ю ви заявляєте, що Україна вам схожа на могилу, в яких закопані 24 області. Та, було таке. Столиця, місто Київ, розквітає на фоні... На фоні убитих регіонів. Так, власне, ця метафора, я вже, бачите, забув про неї. Так, було десь, я колись щось таке писав, і я би хотів вернутися до цієї метафори. Це дійсно, Україна існує тільки як гіперцентралізований монстр. Центр не хоче віддавати владу на місця. Тому ми бачимо повний саботаж. Але що, спроби, чи ви думаєте, що це повний саботаж. Це абсолютний саботаж. Що таке місцеве самоврядування в європейському вимірі? По-перше, це гроші і майно. Всі гроші і все майно повинно бути на місцях. Жодна людина... Ну, розумієте, я колись розмовляв з мером Кракова, і я його питав, ну, вона ж як, типу, питаєш мера, ви там не хочете там бути депутатом Сейму там, чи якимось там... Він каже, боронь Боже, що я там забув? Тут реальна робота, тут реальні гроші, тут реальні капітали. Я хочу, щоб наші мери так сказали. Ви запитайте будь-якого мера, де вони не можуть розуміти... Я не знаю, не хочу казати, що без дозволу Києва, без узгодження з ким-то небудь. Я до цього ставлюся дуже критично. Я вважаю, що це гіперцентралізований монстр. Ви починали з того, що я не люблю державу, тому що вона сформована як гіперцентралізований монстр, гідра, яка просто висмоктує абсолютно всі живильні соки всіх 24 областей, там чи зараз 23, і просто на тому буйним квітом цвіте столиця. Я приїжджаю, я часто буваю в Києві, тому що в мене моя київська програма авторська знімається в київській студії. Ось, і я просто бачу, що це взагалі місто перетворилося, Київ взагалі перестав бути Києвом. Це гапатапа множена на понти. Ну, я інакше не можу сказати. Всі пруться в Київ, тому що там треба з усіма домовитися, там треба всім віддати відкат, там треба з усіма поділитися. Децентралізація повинна відбутися не в саботажній формі, а в реальній, для того, щоб оця спільна могила перестала існувати. Бо зараз таке враження, що всі ми працюємо на то, аби якийсь там політик святкував вечірку в честь нагоди свого першого мільярда. Ну, так на то виглядає. Крім того, ви ще розділяєте галичан і українців. Ви вважаєте, що галичани – це велике інородне тіло на тілі України? Трошки не так. Я це питання вивчав. Дуже цікаве справді запитання. Мене цікавить тема ідентичностей. Мене цікавить, як формується ідентичність. І я хочу сказати, що галичина чи галичанин збірно – це є носій певної ідентичності, який має ознаки своєї самодостатності. Я не кажу, що це є окремий народ, чи це є окремий етнос. Це є окрема ідентичність самоусвідомлена, яка покликана, ну, скажімо так, яка побудована на зовсім інших стартових засадах, ніж будувалася чи формувалася ідентичність українців.
Галичани – це є уламок ліберальної імперії з своїм сеймом, з можливістю формувати своє культурне життя, хай не в своїй державі, але з набагато більшими можливостями, з величезними доцентровими устремліннями, в той час, як все-таки здебільшого українська така, якби та лівобережна ідентичність, так, вона більше базована на імперському цараті, на повному поневоленні і русифікації. Ми маємо русифіковане, безмовне, бездиханне тіло українців в історії. Їх гвалтував хто хотів, і зараз це, якби, ці комплекс, ці стокгольмські синдроми, вони дуже часто нам резонують. І для мене просто галичанин є ідентичністю, яка буде витягувати Україну. Тому що ми не будемо грати варіата. Всі революції починалися з Галичини. Це так. А Київ лише пізніше приєднувався. Я буду завжди це стверджувати, тому що я це завжди бачу. І що б ніхто не говорив, ми починаємо перші, а лише потім ми приєднуємо до себе симпатиків. І тому все-таки оце от устремління щось робити в цій державі, воно йде здебільшого все-таки заходу, бо а що ми будемо чекати від кого? Від Донбаса, русифікованого стариконами з алкоголіками? Що від них чекати? Я вважаю все-таки, що ми повинні плекати свою ідентичність, пам'ятати свою історію. Ця історія є відмінна від української, тому що це були різні держави. В цьому ніякої трагедії нема. В цьому нема ніякого ні конфлікту, ні антагонізму, ні протиставлення, ні антитези. Це є таке нормальне взаємодоповнення різних ідентичностей. І вся Україна, вона зіткана з різних ідентичностей. Хтось вийшов, як Закарпаття, взагалі з іншої системи координат, де ми навіть не можемо вимовити навіть прізвище колишніх правителів, тому що це такі довгі, тяжкі, якісь угрофінські прізвища. Та? Галичина, Буковина, той самий Схід, про Крим я взагалі мовчу, це просто інородне тіло нам, як бомба, засунути в нашу... Воно нам не потрібно, українцям. Крим? Хо! Ви знаєте, коли це 2 роки тому, коли сталася ця анексія, я написав статтю, яка називалася «До свідання, це не наша війна». На мене образилися тоді таке когорта українських патріотів. Що я маю на увазі? Я говорю дуже відверто, це моя думка. Я не хочу нікому нав'язувати, в тому числі вам чи нашим глядачам, які зараз мене слухають. Моя думка є такою. Коли ми втратили Крим, я сприйняв це з полегшенням. Я був у Криму кілька разів до того. Я ненавиджу Крим всіма фібрами душі. Це є повністю російський анклав. Це є повністю п'ята колона. Це 1,5 мільйона неадекватів, які всі 20 років в Україну обирали як не Колісніченка, то якихось недобитків, відморозків, комуністів, то іншу регіоналівську шваль. І цей конгломерат, концентрований на одному півострові, постійно в українську політику делегував уряд 1,5 мільйона голосів. Я сприйняв це як з полегшенням, тому що це завжди була антиукраїнський півострів. Я говорю це абсолютно відверто, зі мною хтось може погоджуватися, хтось ні, я на своїй позиції стою. Абсолютно антиукраїнська, українофобна концентрована ідентичність, орієнтована на Росію. І, наприклад, зараз я розумію, що, напевно, з часом там міжнародні якісь будуть регулятиви діяти, і постане питання повернення, реінтеграції Криму. Так, якщо б ви мене запитали, я б сказав ні, ні за які гроші. А світ, що робити зі сходом України? Це наш, не наш, це народне тіло чи ні? Це ще трагічніше питання, бо якщо з Кримом я ні за які гроші не хочу тих бабок, які, знаєте, молилися на Путіна, і вони повертаються в свою історичну родину, ну і пензлюйте собі, і там, скатертю дорога. Я щасливий, що нехай собі там і живуть в своїй Росії. Питання по Донбасу, воно є більш для мене трагічне, тому що там замішана, власне, вже кров. А це набагато гірше, ніж просто там анексія безкровна. І, знаєте, в мене багато людей, знайомих, пройшли АТО. Я перед ними схиляю голову, тому що вони роблять те, чого я б не міг. Ну, я пацифіст. Мені руки трясуться, коли я бачу зброю. Я не можу. І я розумію, що комусь потрібно це робити. Але пройшло 2 роки, і всі наші, ну, ми їх там атошники називаємо, та, між собою, всі атошники, вони з основним питанням. А їм держава так і не сказала, за що це. Вони то свою внутрішню мотивацію мають.
Хтось там за Україну, хтось за те, щоб там до Києва не дійшли, хтось за те, що це питання принципу, не можна ні метра віддати. Я з повагою ставлюся також до таких позицій. Але загалом держава навіть не пояснила, в принципі, заради чого все це затіяно. І чому хтось повинен гинути, а хтось повинен той час там продавати свої цукорки і, в принципі, займатися торгівлею. Як ми розуміємо, Україна і Росія – це досі дружні держави, які мають дипломатичні стосунки, які перебувають в переговорах, які торгують, в якої ми, до речі, закупляємо і вугілля, і газ, і все інше. І це виникає такий когнітивний дисонанс. Тобто от відбувається реальність, відбувається війна, в віртуальній реальності відбувається щось інше, і це таке все намішано, і тому тут дуже важко цей клубок розмотати. Я, ви знаєте, коли запрошую атовців в свою програму, я їм ставлю дуже грубе питання. Вони всі відповідають, але воно звучить для глядачів грубо. Я їх питаю, як би ви поставились, якби кордон АТО, оце зараз, що йде, якби цей кордон АТО став новим кордоном України? Тобто, якби ми все окуповане, а ми розуміємо, що ми відновити контроль там не зможемо. Ну, ми розуміємо, це окуповані території. Ну, я не знаю, я не Ванга, я вангувати не можу, але станом на зараз це є неможливо, так? Відповідно, от я атошників питав, людей, які там були. Це не ми собі, знаєте, сидимо в теплій студії, можемо говорити. Так вони говорять, багато з них на це погоджуються. Вони кажуть, трьохметрова стіна, 1000 вольт напруги, величезний рів, щоб ніхто не пробіг, і голодні крокодили по периметру. Так? Вони також хочуть відгородитися від цієї зарази, бо тому що вони бачать цю заразу на відстані свого бінокля. І ви уявляєте, коли тобі бабушка приносить отруєні вареники, а дідушка такий божий одуванчик приносить в 3-літровій банці меду вибухівку, що хлопцеві кисть відняло. Ви вважаєте, що це нормально? Ви вважаєте, що ці люди після того мають любити цей регіон? Я так не вважаю, і вони це бачать. Вони бачать, що настільки стрімка, нездоланна різниця і навіть прірва утворилася між українською ідентичністю і ватою, що цю прірву, мені здається, я не знаю, як долати. Я, наприклад, ну те саме, як з Кримом, уявіть собі, що наступного дня, добре, буде там реінтеграція. Ось з понеділка всі ті, які 2 роки живуть нормально при ДНР і ЛНР і якось звиклися, вони завтра отримують український паспорт, ну вони його і так мають, отримують право голосу, почнуть голосувати за своїх нових церків регіоналівських, рускоязичних, і що за дружбу з Росією. І ці їхні делегати будуть у київському парламенті. Вам таке треба? Мені 100 років таке треба. Я грубу таке бачу. Знаєте, я говорю грубо, але ну це занадто велика ціна заплачена за те, аби українська ідентичність не була під загрозою знову. І тому з цим дуже велике питання. Всі, я розумію, що є питання принципу, не можна забирати територію, не можна просто так віддавати. І хтось може сказати, ось сиди собі, там щось потякає, там роздає там території. Зараз світ мислить не територіями, а просторами. Територіально Донбас – Україна, просторово – це Росія. Російське телебачення, 9 мая – День Побєди, бабки люблять Кобзона, Лещенко і всіх інших. Тобто це все одно є проросійська матриця існування. І їх ні за рік, ні за 2, ні за 3 ми не зможемо перекопити на український лад. Я це бачу, мене це болить. Ну, я з тих людей, які принаймні про це відверто говорять. Звичайно, я би міг зараз сказати, що так, все, ми там вернемо. Ну, та ми вернемо, але ми собі вернемо, знову ж таки, там під 2 мільйони колабораціоністів. Отака ціна. Давайте повернемося до Галичини. Ви говорили, що саме там зароджуються, на Галичині, зароджуються революційні рухи, зароджуються будь-які ініціативи, які потім підхоплює Київ. Щось так сталося, так? Ну, здебільшого так буває. Але в одному також зі своїх інтерв'ю ви говорили про те, що львів'яни люблять, так би мовити, на відстані свій Львів, через те, що коли вони виходять з Львова, починають жити в іншому місці, вони навіть на російську мову переходять. Так, ой, ви знаєте, це такий феномен. Так, і люблять саме Львів на відстані, тобто, а тихо його ненавидять, скажімо. Є, ви знаєте, це такий парадокс, я також, чесно кажучи, його досить важко переживаю, і на мене там ображаються, але я сам бачив такі випадки, коли
знаєте, нормальна людина сідає на Львівському вокзалі, а на Київському вокзалі вона вже приїжджає рускоязичним столичним гаражанином, знаєте, і вже забуває, знаєте, а зато стільки пунктів, що ми там любимо колядки, взагалі ми чемпіони світу по колядці. Мене це дійсно дратує. Я просто бачу, як дуже багато львів'ян, приїжджаючи в столицю, свідомо позбуваються своєї ідентичності, позбуваються себе. Вони якби стидаться. Я не знаю, це така якась дуже, це дуже негативний вплив Києва. Я казав, що я Києва не люблю. Я не лукавлю. Я щиро. Я просто не люблю, бо це місто якби перемелює. Я, наприклад, коли не приїжджаю, вступна мова в Києві російська. От мене, як україномовного, мене це дратує. Ну, тобто я не націоналіст, я не ходжу на мітинги, я там не закликаю. Я нормальна людина, яка розуміє, що у нас двомовна країна. Але чому мене ніхто не може зрозуміти? Чому я повинен розуміти всіх, а мене ніхто не може зрозуміти? Чому офіціант мене питає все російською мовою, і навіть чек з касового апарату вилазить російською мовою? От я хочу зрозуміти, я в якій державі живу. Причому, ну, тобто я ж нормальна людина, я розумію російську. Я ж можу нею спілкуватися, я в школі вчив. Ну, але чому я повинен, приїжджаючи в столицю України, свою українську ідентичність залишати на вокзалі? Я на це не погоджуюсь. Така сама система, як і політика, яку тяжко зламати. Абсолютно. Це якась така створена система, де, ну, ви відповіли на питання дуже-дуже тонко. Так, я з вами погоджуюсь, так. В цьому пояснення, мабуть. І останнє запитання, бо наразі наше завершується. Скажіть, чи не плануєте ви бути політиком в найближчому майбутньому? Ви знаєте, ніколи не можна казати. Щоб щось змінити, але бачу, про зміни ми тут говоримо, а дійсно потрібно ще щось робити. Ніколи, так, ніколи не говори ніколи. Я мав багато можливостей балотуватися і там на різні рівні. Міський, обласний чи верховну. Були різні пропозиції, я завжди їх відхиляв, тому що я вважаю, що журналіст, який йде в політику, він стає зрадником. Він зраджує свій професії, тому що вся робота журналістика і журналіста, і сама концепція журналістики полягає в нещадному препаруванні і нещадній критиці політика. І коли ти цим займаєшся професійно, і в один день ти стаєш тим, кого ти нещадно критикуєш, і ти вже заховався за якісь там олігархічні зарплати, сидиш собі там, кнопкодавиш, це є лукавство. А ви журналісти не можливістю щось змінити? Ні. От, власне, в тому питання, що в випадку з журналістами, журналісти мають набагато більше можливостей міняти і впливати в своїй професії. Це, можливо, наша якась обраність, як навіть привілей відносно інших громадян, що ми, журналісти, можемо створювати паралельну дійсність, альтернативну дійсність, іншу дійсність своєю журналістською роботою, створювати певні такі нові дискурси, і для цього абсолютно не треба ставати політиком. Я взагалі вважаю, в принципі, що ціна політики падає. Зараз людину попросити балотуватися, наприклад, партії на останніх місцевих виборах мали страшенні проблеми з кандидуванням. Їм треба було в кожний округ виставити кандидата на місцеві вибори, так партії не всюди могли виставити. Не хочуть люди нормально йти в політику. Він собі думає, навіщо? Навіщо? Ставати одним із них? Якщо він бізнесмен, я собі прекрасно в бізнесі заробляю гроші. Навіщо мені це? Якщо я журналіст, я можу своєю роботою робити щось. Якщо я громадський активіст, то я, як голова громадської ініціативи, можу зробити в 10 разів більше, ніж той депутат, який півдня куняє, розумієте, на якомусь засіданні комісії, потім, розумієте, не може розібратися з тими дебетами, кредитами і так далі. Тобто, насправді, ціна політики падає, наприклад, 10 років, то, певно, стояла черга. Стояла черга, ой, давай, я хочу бути депутатом, вкладали в це гроші. Зараз це вже минає, і слава Богу. Люди хочуть займатися громадсько-активними якимись справами, тому що розуміють, що в політиці дуже часто ти себе просто загубиш, ти себе дискредитуєш, пізніше люди ще проклинати тебе будуть. А в моїй професії все-таки я, ну, якби, можу більше, ніж бути одним з тих, кого система з'їсть. Для чого це? Ну, але кажу, це станом на зараз, от у мене така позиція. Абсолютно чесно, не поділився. Точно, все можливо. Та все можливо, але поки що, ну, тобто, якщо досі я на це не приставав, то щось не думаю, що щось мене переконає найближчий час поміняти свою думку. Як ви вважаєте, оті журналісти, які наразі пішли в політику, чим вони керувалися, йдучи туди? По-перше, можливо, касою. Навіть розказували вам. По-перше, касою, тому що їм вони отримали за це хороший гонорар, тобто я це знаю. По-друге, це є, знаєте, лоскотання своєї власної свого его.
вони відчули якусь таке самолюбування, вони якби підживлюють, вони захотіли бути кимось, тому що їм стало тісно в межах своєї там пізнаваності. І вони втратили. Я це говорив очно всім тим журналістам, які стали політиками, з них політики ніякі. Як ми їх можемо подивитися, вони далі у фейсбуках пишуть статті. То що, для того треба було йти в парламент, щоб далі робити те саме, що ти робив 10 років? Ну це ж треба бути повним ідіотом, ну треба ж давати звіт, хто ти там є. Просто сотрясатель повітря, вони пояснюють, що ми йдемо для того, щоб описувати систему середини. Так ти як журналіст це роби? Для чого йти на зарплату в адміністрацію президента? Добре, дякую вам за розмову. Вам дякую за гарні запитання. Дякую. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні в гостях прямої мови був Остап Дроздов, епатажний і багато в чому скандальний український журналіст. Дякую, що дивилися. Побачимось.